А зараз Андрій Демченко з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вас вітаємо з Різдвом. Доброго ранку вам. Добрий ранок, студія. Вітання всім прикордонникам в вашому обличчі. Ми сьогодні зранку говоримо окремо про запорізький напрямок, але, зокрема, напередодні прочитала, як прикордонник, який працює на запорізькому напрямку, виконав антидронову сонату, тобто приземлив відразу 4 дрони противника. Слід нагадувати, що прикордонники, вони працюють в різних підрозділах і приземляють, зокрема, і дрони. Ви поясніть нам, можливо, інші моменти, не тільки про запорізький напрямок. Яка оперативна ситуація зараз на передовій? Підрозділи Державної прикордонної служби залишаються складовою сил оборони нашої країни по всій лінії фронту. Це і Запорізький напрямок, це, власне, і напрямок Бахмуту, Куп'янський напрямок, Авдіївка. І, звісно, що наші хлопці стикаються з усіма моментами під час бойових дій. Це, власне, і обстріли, які ворог щоденно здійснює по місцям, де знаходяться наші хлопці, і, звісно, використовується для ураження різноманітне озброєння. Це і штурмові дії, які відбивають наші підрозділи за останній період, більш активно це на Бахмутському напрямку. Ну і в тому числі використовують антидронові рушниці для того, щоб подавляти використання ворогом FPV-дронів, інших безпілотних літальних апаратів, в тому числі для здійснення розвідки. Ну і, власне, вже традиційно прикордонники мають на озброєнні і мінометні підрозділи, мають і артилерію, реактивні системи залпового вогню для того, щоб наносити удари по ворогу. Активно застосовується з нашого боку також безпілотна літальна авіація для того, щоб і відстежувати ситуацію по лінії фронту, і нищити ворога. І це дає свої відчутні результати по знищенню техніки, особового складу ворожих підрозділів, які намагаються штурмувати наші підрозділи. Пане Андрію, сьогодні Різдво, яке українці вперше відзначають офіційно з усім західним світом, а це якось вплинуло на потік охочих перетинати кордон у ці дні? Чи можемо його порівнювати, потік, маю на увазі, цього року із минулорічним, якщо брати, знову ж таки, 24-25 січня, не дивлячись на те, що цього року ми почали вперше святкувати? Пасажиропотік зріс значно. І фактично були черги через те, що кількість охочих перетнути кордон як на виїзд з України, так і на в'їзд побільшало. І можу сказати, що якщо порівняти навіть попередній рік, то маємо таке суттєве збільшення аж до 140 тисяч осіб, які за добу перетнули кордон. Цей такий показник припав на суботу. Минулого року найбільша кількість осіб, яка перетинала кордон, це було на рівні доби 120 тисяч осіб. За останні два дні на 30 тисяч осіб перетнули кордон більше на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. Минула доба, тобто неділя, також знаменувалася великим показником перетину кордону, але мали певне зниження, десь 111 тисяч осіб перетнули кордон в обидва боки. Звісно, що це було некомфортно людям перетинати кордон, бо були черги, але ми завжди до цього радили оминати, до прикладу, напрямок кордону з Польщею, бо 50% загального пасажиропотоку припадало, як і раніше, так і за останній тиждень, саме на кордон з Польщею. І найбільші черги, як на виїзд з України, так і на в'їзд, спостерігалися саме на цій ділянці кордону. І хочемо вас перепитати про попередні повідомлення Держприкордонслужби. Польські фермери завершили блокування пункту Медика-Шегині. Тобто, як це відбувалося, що рух вантажівок відновили, просто розійшлися і всі поїхали? Власне, так. Тепер просто не блокується можливість прослідувати вантажівкам до кордону, від кордону. І за минулу добу ми бачимо збільшення кількості перетинів кордону вантажними транспортними засобами. Звісно, що черга на цьому напрямку ще залишається, бо
ті дії щодо блокування призвели до того, що на території Польщі велика кількість транспортних засобів, які очікують і хочуть перетнути кордон в бік України. По напрямку пункту пропуску Шегині станом на ранок сьогодні на території Польщі в бік України в черзі це десь 700 вантажних транспортних засобів. На трьох напрямках, які ще блокуються, нагадаю, це напрямок пункту пропуску Ягодин, Раваруська і Краківець. В чергах знаходиться станом на ранок сьогодні десь 3400 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти Ягодина. Ну і власне прикро, що через найбільший такий інфраструктурний пункт пропуску, це пункт пропуску Ягодин, перетинає кордон найменша кількість вантажних транспортних засобів. За минулу добу це було 150 в обидва боки, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Тиждень тому говорили про активізацію ДРГ на прикордоні Сумщини, Харківщини. Чи можете зараз поділитися результатами роботи прикордонників? Яка ситуація на тепер? І що із зведенням фортифікаційних укріплень? Чи продовжується робота? Звісно, що ми продовжуємо укріплювати наші оборонні можливості. На жаль, вони не проводяться безпосередньо по лінії кордону, бо це ризик для життя тих, хто такі дії або роботи могли б проводити, бо ворог щоденно обстрілює територію України в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Ну і якщо говорити про використання ворогом диверсійно-розвідувальних груп, то така активність залишається. На щастя, за останні дні ворожих ДРГ не викривалося, але ризик їх застосування, він досить великий. За останній період найбільше це Сумщина, Харківщина, але й бачимо також, що ворог не полишає спроб застосувати свої диверсійно-розвідувальні групи і по напрямку Чернігівської області. Проте українські захисники, в тому числі прикордонники, які обороняють цей напрямок, добре розуміють ризик, який може нести Росія, в тому числі застосовуючи диверсантів, тому охорона і оборона, вона відповідна, пильно. Є протидиверсійні резерви, які в очікуванні відразу направитися в те місце, де буде викрита люба диверсійно-розвідувальна група. В тому числі застосовуються і безпілотники для того, щоб моніторити і прикордоння, і лінію кордону з метою викриття спроб заходу диверсантів на нашу територію. Дякуємо за бойову роботу, дякуємо за захист усім прикордонникам, усім оборонцям України. Пане Андрію, вам теж за те, що долучилися до нашого ефіру і поділилися інформацією. Ще раз зі святом, з Різдвом. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.